Сьогодні вона жвава, весела і повна сил і оптимізму дівчинка. Ще влітку чернігівці згуртувалися разом, щоб допомогти Юлії Скорик зібрати гроші на операцію з трансплантації печінки. Завдяки зусиллям багатьох людей сім'я Юлії Скорик в рекордні строки зібрала потрібну суму грошей та вирушила на операцію у Бельгію. Сьогодні дівчинка вперше після 3 місяців реабілітації повернулась у рідне місто. Привітати Юлю з одужанням прийшли багато друзів. Ми теж хотіли всіх поблагодарити. Спасибо велике і за підтримку, і за участь. Спасибо за те, що допомогли моїй дочці. Зараз у неї повноцінна життя почалась нормальна. І все буде добре. Юля почуває себе добре. За словами її мами, ще потрібно буде пройти перевірку у лікарів Львова, а через 3 місяці повернутися на огляд до Бельгії. Проте все погано тепер позаду. Я 5 місяців не бачила всіх своїх друзів, знайомих, рідних. Тому вже сходила, ну так, самим близьким і рідним. Першим – це бабушка, которая живет здесь неподалеку. Большое спасибо всем, кто нам помогал, и докторам, и всем остальным, и людям тоже. Тому що без людей ми б не змогли зібрати таку огромну суму. Зустрічали Юлю Скорик з приємними подарунками, які стали несподіванкою для дівчинки. Багато чернігівців висловили бажання побачити дівчинку після її одужання. Взагалі все, що відбувається в нашому житті, воно, слава Богу, не є випадковим. І я завжди говорю, що кому взагалі потрібніше благодійнику надавати благодійну допомогу, чи тій людині, для якої відбувається або збір коштів, або якась благодійна акція. І для мене особисто зрозуміло, що все ж таки це потрібніше тим людям, які роблять щось добре, щось гарне. Дуже багато людей, які переживають за Юлечку. От. І тут Юля просто як чоловік, який нас всіх об'єднував. І на самом деле очень, я очень рад, что люди просто откликнулись. И я знаю, что Юля это все чувствует, все это понимает. И главное, ну, душевность была, та искренность. Я хочу и бачити, почути від неї, як вона себе почувається, найближчі плани, ну і привітати, принесла подарунки. Юля планує вести активний спосіб життя, зустрічатись з друзями та здійснити усі свої мрії. Через декілька днів вона вже повернеться у рідну школу та продовжить навчання.